Лідер збірної України Олександр Зінченко ухвалив важливе рішення щодо своєї кар'єри після важкої травми. Український захисник Аякса Олександр Зінченко, який через важку травму вже не вийде на поле у поточному сезоні, ухвалив важливе рішення щодо свого майбутнього, повідомляє видання Soccer News. За інформацією видання, українець вирішив залишитися в амстердамському клубі принаймні ще на рік. Відзначається, що цим українець хоче віддячити Аяксу за те, що взимку нідерландський грант домовився про розрив його оренди у Ноттінгем Форест та трансфер на півроку з лондонського Арсенала. Європейський грант націлився на трансфер Миколи Шапаренка. Футболіст збірної України Микола Шапаренко, попри продовження контракту на 5 років з «Динамо», невдовзі може змінити клубну прописку. Як зазначає видання TransferFit, на трансфер українського півзахисника претендує неназваний грант з чемпіонату Італії. Угода може відбутися уже наступного літа. Нагадаємо, що Миколі вже 27,5 років, і цього літа це, мабуть, його останній шанс перебратися в Європу. Шановні глядачі, а перед тим, як ми продовжимо, поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Дякуємо за те, що з нами. Рінат Ахметов передав 10 мільйонів гривень на підтримку Гераскевича. Президент Шахтаря Рінат Ахметов оголосив про передачу 10 мільйонів гривень олімпійцю Владиславу Гераскевичу і його тренерському штабу, повідомляє фонд Ріната Ахметова. Напередодні відповідної домовленості було досягнуто під час зустрічі представників фонду Ріната Ахметова з українським олімпійцем. Кошти буде перераховано в благодійний фонд Гераскевича. Раніше повідомлялось, що Монобанк також виплатить 1 мільйон гривень Гераскевичу, а власник «Металісту» 1925 Володимир Носов виписав спортсмену цифровий чек в еквіваленті 1 мільйона гривень. Нагадаємо, Владислава відсторонили від участі в Олімпіаді за недотримання заборони на використання шолому пам'яті. Екс-президента УАФ, який втік з України, оголосять у міжнародний розшук. Колишній президент УАФ Андрій Павелко, який виїхав за кордон, незабаром буде оголошений у міжнародний розшук. Про це повідомив відомий блогер Ігор Лаченков у своєму телеграм-каналі. Раніше МВС України внесло екс-функціонера до списку осіб, які переховуються від слідства. Його зникнення датоване 5 листопада 2025 року. Павелка підозрюють у привласненні та розтраті майна, а також у службовому підробленні. За даними слідства, колишній очільник українського футболу виїхав за кордон, скориставшись фейковою інвалідністю. Андрій Шевченко підписав важливу угоду для українського футболу. У межах розширення міжнародного партнерства президент Української асоціації футболу Андрій Шевченко уклав меморандуми про співпрацю з національними футбольними асоціаціями Бельгії, Португалії, Франції та Італії. Документи передбачають розширення та поглиблення взаємодії між сторонами задля розвитку, популяризації та підвищення рівня футболу. Серед ключових напрямів співпраці – обмін досвідом через проведення семінарів, конференцій, товариських турнірів, а також реалізація програм підтримки дитячого футболу. Один із найкращих гравців УПЛ зірвав гучний трансфер через обстріли Києва. Лідер Карпат Бруніньо в останній момент відмовився від підписання контракту з «Металістом» 1925. Після кількох днів роботи з командою на зборах бразилець повернувся разом із харків'янами до України. Провівши тут 2 дні, він несподівано змінив своє рішення. За інформацією Ігоря Бурбаса, на позицію гравця вплинула родина, яка побоюється життя в Києві. Наразі сторони ще намагаються знайти вихід із ситуації, проте ймовірність трансферу з Карпат практично зведена до нуля. Нагадаємо, харківський клуб тренується на полях, що розташовані поблизу Києва, а домашні матчі грає на центральному стадіоні в Житомирі. Полісся хоче підписати гравця Карпат. Клуб УПЛ Полісся нинішньої зими намагався підписати центрального півзахисника Карпат Олега Федора. За 21-річного гравця запропонували 3 мільйони євро.
Про це повідомляє журналіст Віктор Вацко. Повідомляється, що львівський клуб поки що відмовився від продажу одного зі своїх найперспективніших футболістів. Цього сезону Федор, чий контракт завершується лише наприкінці 29-го року, провів 10 матчів і зробив одну результативну передачу. Раніше повідомлялося, що до Олега придивляється Шахтар, якому потрібний гравець у центр поля. Карпати планують оголосити про трансфер бразильця. Як стало відомо, Sport.ua, очікується, що Карпати підпишуть контракт з 20-річним опорним півзахисником з Бразилії Ерікі, який минулої осені виступав за вірменський Ван. За наявною інформацією, легіонер вже зіграв за Карпати в останньому контрольному матчі на іспанському зборі з китайським клубом Тяньцзінь. Авторитетний портал Трансфермаркет оцінює латиноамериканця в 225 тисяч євро. Клуб УПЛ ухвалив рішення щодо гравця, який побив працівника ТЦК. 24-річний український нападник другої команди «Колоса» Данило Колесник потрапив у скандал. Футболіст виставив у соціальних мережах відео, де він вдарив по обличчю чоловіка у військовій формі, який представляв ТЦК. Ковалівський клуб виступив з офіційною заявою щодо цього інциденту. Клуб вирішив розпрощатися з футболістом. Футбольний клуб «Колос» опублікував заяву, в якій приносить вибачення перед ТЦК та військовими за дії футболіста. Відзначимо, що у мережі ширилася інформація про те, що нібито Данило Колесник захистив чоловіка, якого намагалися забрати представники ТЦК. Однак у київському ТЦК цю інформацію не підтвердили та заявили, що футболіст сам напав на працівника. Друзі, а кому ви вірите в цій ситуації? Напишіть вашу думку з цього приводу в коментарях. ПСЖ розглядає можливість трансферу зірки збірної України. Український футболіст Ілля Забарний зіштовхнувся зі жорсткою критикою у Франції через свою гру за ПСЖ. Як повідомляє український журналіст Ігор Циганик, до нього дійшла інформація, що французький клуб розглядає варіант, щоб віддати українського гравця в інший клуб. Однак журналіст піддав сумніву, що в підсумку це станеться. Раніше повідомлялося, що лондонський Тоттенгем стежить за захисником ПСЖ Іллею Забарним перед можливим трансфером улітку. Шахтар підготував 3 гучних трансфери. Донецький Шахтар продовжує активно працювати на бразильському ринку та визначив 3 молодих талантів, трансфер яких планує оформити, повідомляє видання «Іспейн Бразіл». У сфері інтересів гірників 18-річний нападник Матеус Шав'єр із Сантоса, 17-річний хавбек Габріель Мек з Греміо та 17-річний півзахисник Бруніньо з Атлетіко Параненсе. Пріоритетом для українського клубу наразі є саме Шав'єр, адже він уже досяг повноліття і може приєднатися до команди одразу після узгодження трансферу. Шахтар планує оформити щонайменше 1 угоду до закриття трансферного вікна в Україні 11 березня. Бенфіка Анатолія Трубіна та Георгія Судакова програла свій матч Ліги чемпіонів мадридському Реалу. Підопічні Жозе Моуріньо не змогли вдома пробити стіну Тібо Куртуа. Бенфіка непогано діяла на протязі першого тайму, але Реал виглядав трохи гостріше, і якби не наш Анатолій Трубін, то забив би ще в першому таймі. Але українець здійснив декілька потужних сейвів. Втім, вже в другому таймі і він був безсильним, отримавши важкий удар, який фактично неможливо було взяти від бразильця Вінісіуса Жуніора. Після голу гравця Реала матч навіть довелося зупиняти. Справа в тому, що один із гравців Бенфіки нібито облаяв Вінісіуса негативними словами стосовно кольору його шкіри. При цьому сам бразилець поводився теж не дуже пристойно, демонструючи образливі жести та святкування на адресу вболівальників лісабонського клубу. У підсумку гру все ж продовжили, але Бенфіка не зуміла відігратися. Не допоміг навіть Судаков, який знову вийшов на заміну на останні 25 хвилин зустрічі. А неприємностей клубу додала ще й червона наставника Жозе Моуріньо, який вирішив посперечатися з арбітрами. 0-1 поразка португальців. Шановні глядачі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал.
Дякуємо за те, що з нами.